Хмельничанка Наталя Стрельбіцька завітала на екскурсію до музею імені Леоніда Глібова, що у Чорному острові. Жінка каже, для неї Чорний острів став справжнім відкриттям. Цей палац Кароля Пшездецького, він зацікавив мене тим, що тут бував знаменитий український байкар Леонід Глібов. Тут були такі видатні історичні особистості, як музикант світовим ім'ям Ференц Ліст, який зупинявся тут, давав концерти. Тут відбувалися цікаві події, пов'язані з історією не тільки нашого Подільського краю, але й всієї нашої України. Пише свою байку «Щука». Леонід Іванович Глібов перебував у нас в Чорному острові з 1855 року по 1858. Він працював вчителем історії, географії та латини в Чорноострівському дворянському двокласному училищі, розповідає доглядач фондів Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею імені Леоніда Глібова Неоніла Молодніцька. Розквіт творчості саме припадає на час, коли він перебував у Чорному острові. Він написав 72 своїх байки, 4 вірші, один з яких відомий вірш «Журба», на який Микола Лисенко який поклав на музику, і ми знаємо пісню «Стоїть гора високо, я попід горою гай». Глібов був вхожий в родину Пшездецьких, і граф дозволяв йому користуватися своєю бібліотекою. Мабуть би Глібов працював і надалі в училищі, якби не неприємна історія, яка сталася з ним, розповідає Неоніла Молодніцька. Під час великого свята церковного на Спаса пан Пшездецький вигнав всіх своїх кріпаків працювати в поле. Ті поскаржилися в повітовий суд, пана Пшездецького пожурили, дали йому там якийсь штраф, ось, але нічого не змінилося. І Глібов написав в той час написав свою байку «Щука». Прочитавши цю байку, пан побачив себе, ось, і сказав директору повітового училища, щоб той звільнив Леоніда Івановича. І таким чином він в нас пропрацював всього три роки і змушений був повернутися до Чернігова. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.